І нам млосного спасіння, піна шелесту руки, піна, в якій тане, тане переповнення жаги. І вже осінь не осіння, і вже листя не сухе, і вже світить ніч жасмином і доповнює тебе, щоб світами доторкнутись, щоб легко ніч пройти, упірнути, утопитись, загорнутись в береги. І вже осінь не осіння, і вже листя не сухе, і вже тане ніч жасмином і доповнює тебе.